Це дорога, яка веде до села Світле Коропецької громади. Каміння розмило під час зливи, яка тривала майже добу, розповів депутат Коропецької селищної ради Олександр Луговий. Це є дорога обласного значення. Під'їзду до села в нас нема. Те покриття, яке в нас ще було, нам його зруйнувало вщент, пішла вода велика, змило ту дорогу, яку ми ремонтували на під'їзді села і так же само по всьому селу. Це відео Олександр Луговий відзняв 20 липня. Чоловік розповів, за два тижні до негоди дорожня служба, яка обслуговує цю дорогу, зробила стічні канави. Каже, стоки облаштували так, що під час зливу вода потекла в село. Дорожня служба приїхала, нам наробила біди, можна так назвати, тому що водовідведення були не зроблені неналежним чином, а була вся вода спрямована згори прямо нам до села. Майстер дорожньої служби, яка обслуговує дорогу Михайло Гуравський, розповів, кювети були зроблені правильно. Нормально ми відведення зробили. Ми зробили ці кювети, так? Кювети зробили, так? Вода розмила кювети. Якщо б ми не нарізали кювети, цієї дороги зараз би не було. Її би знесло все одно. Працівники дорожньої служби приїхали, щоб відновити водовідведення та влаштувати стічні канави вздовж дороги. Грейдер застряг у болоті, тому водовідведення не зробили. А це дорога у селі Світле, яку зруйнувала дощова вода. Її протяжність близько 3 кілометрів. Два тижні тому дорогу власним коштом відремонтували жителі села, розповідає Олександр Луговий. Біля 10 тисяч було зібрано коштів, біля 10 тисяч було виділено коштів фінансово з фірми, які я працюю, також була надана техніка. Було завезено 47 машин каменю. На даному участку дороги, що ми зараз бачимо, вже грейдер трохи тут підправив, вона була зруйнована вщент. А так виглядає дорога в Коробці. Це дорога обласного значення. Селищний голова Коробця Микола Тимків розповідає, негода зруйнувала 5 кілометрів шляху. Вона була в критичному стані. Після тої повені, яка відбулася, вона взагалі стала не дорогою, тільки напрямком. Розмити повністю асфальт, сполучення як такого, в принципі, не буде. Від Садового до Коробця повністю дорога промита. Останній ремонт, напевно, на цій дорозі відбувався в 80-х роках. Віталій Перегінський живе у Світлому. Розповідає, цією дорогою їздить 10 років. Дорога ужасна, дуже погана. Дуже багато машин ламається. Хворіють люди, не може скоро швидка доїхати. Не дай Бог, щось загориться. Пожарна машина, не може дітей довезти до школи. Самотужки відремонтувати зруйновані дороги громада не може, каже Микола Тимків, бо не вистачає грошей у бюджеті. Ми торік давали заявку, щоб нас включили в перелік ремонту тих доріг по програмі президента «Велике будівництво». Нас не включили минулого, мається нова цього року. Будемо давати на наступний рік, може наступний рік нас почують. За словами Миколи Тимківа, ця та інші дороги у громаді знаходяться на обслуговуванні обласного управління капітального будівництва. Туди ми звернулися за коментарем. Створили комісію, яка буквально сьогодні вийде на місце, визначиться з об'ємами руйнування дороги, визначиться, які роботи і в яких об'ємах треба буде виконати, для того, щоб відновити дорогу і відновити автобусний рух. От, тому що там ще й ходить додатково і шкільний автобус, то ми це в терміновому такому варіанті будемо виконати оперативно. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.